За перевищення вагових норм вантажівками штрафуватимуть. З 1 жовтня набуде чинності відповідний закон, що передбачає грошові стягнення від 8,5 до 51 тисячі гривень. 8,5 тисяч гривень випишуть в разі перевищення габаритно-вагових норм від 5 до 10% включно. 17 тисяч гривень – в разі перевищення більше 10%, але не більше 20%. 34 тисячі гривень – в разі перевищення більше 20%, але не більше 30%. 51 тисячу гривень – в разі перевищення більш 30%. Водночас ці штрафи платитимуть ніяк не перевізники або вантажовідправники. Відповідальність за порушення ляже на плечі фізособи або юрособи, за якою зареєстрована вантажівка. Але якщо до єдиного держреєстру транспортних засобів внесено відомості про належного користувача, відповідальність понесе саме та людина, яка керувала фурою. «Укртрансбезпека», аби визначити особу, якій слати лист щастя зі штрафом, буде користуватися спеціальним реєстром відомостей про належних користувачів транспортних засобів. Штрафні санкції можуть бути виписані на фактичного користувача, якщо інформація про нього внесена в цю базу, якщо такого так і не виявиться у відповіді власник фури. А ще, наголошують юристи, більшість власників вантажівок не подавали до реєстру інформації про користувачів цих транспортних засобів. Але до 1 жовтня вони вже будуть повинні це зробити. Якщо ні, постанову про порушення отримуватиме власник фури. Аби обійтися без штрафу, володільці вантажівки радять подати заяву про внесення відомостей про фактичного користувача транспортом. Це можна зробити в сервісному центрі МВС або онлайн. Тоді штраф отримує вже безпосередньо водій, а не власник, вказаний в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. Яна Щетинина та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Главные новости Харькова, Харьковские Известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.